Матчі розіграшу фіналу чотирьох відбулися у місцевому палаці спорту «Юність». Через карантинні обмеження вони тривали без глядачів. У головному поєдинку дводенних змагань франківський «Ураган» у серії післяматчевих пенальті зумів здолати столичний «Хіт» з рахунком 5-4. Основні додаткові два тайми по 5 хвилин переможця не виявили та завершили з нічийним результатом – 1-1 та 2-2 відповідно. Таким чином «Ураган» залишив за собою титул володаря Кубку України після торішнього подібного успіху. Не забиваєш ти, створюючи купу моментів, то потрібно хоча б щось вижимати. Потрібно було забивати, тоді можна було б на щось розраховувати. Але на цьому життя не завершується. Будемо готуватись до старту чемпіонату, враховуючи власні помилки у кубку. Ми вірили, що до останнього потрібно терпіти, незважаючи на брак тренувань, на брак ігрової практики. До останнього вірили в нашого воротаря, який сьогодні не підвів і рятував неодноразово нашу команду. Ну, пенальті завжди, то міцніші нерви, той виграє. Ну, без удачі, будемо відверті, сьогодні не обійшлося, тому що сил нам бракувало, але удача сьогодні була з нами, два тайми і два додаткових, і в серії пенальті. Коли вона до нас повернулася обличчям, ми її прийняли до себе, тому такий підсумок.